Перемогу на Євробаченні 2016 здобула представниця України Джамала. Тернопіль стане першим містом, у якому співачка виступить після конкурсу. 20 травня в Палаці культури «Березіль» виступить переможниця цьогорічного Євробачення – Джамала. Це перший концерт у Тернополі і перший виступ співачки після фіналу конкурсу Євробачення 2016 на своїй батьківщині. До концерту залишились лічені дні. Та чи залишились квитки у касах міста? Квитки у Тернополі можна було придбати у касах Палацу культури «Березіль» та у ЦУМі. Проте це зробити вам вже навряд чи вдасться. Жодна. Ого. А оці жовті? Заброньовані. Але за скільки бронь знімається? Середня. А яка ціна квитків, до речі? Ціна була від сотні до 400. Хоча деякі квитки продавали дорожче. До прикладу, на сайтах їх придбати можна було від 150 до 550 гривень. Наразі продані майже всі квитки, близько 80 заброньовані. І отак було зрозуміло, з моменту, як тільки її оголосили переможницею, просто бронювання на сайті там зразу вибухнуло. Всі масово почали бронювати. У свою чергу Юрій Гаврилюк сподівається, концерт відбудеться без непорозумінь та казусів. І тернополяни проявлять гостинність до співачки, яка виборола перемогу для України.